З 1 січня в Україні знову подорожчає алкоголь та цигарки. В держбюджеті на 2017 рік народні депутати підтримали суттєве збільшення розміру акцизного податку. Слабоалкогольні напої зростуть в ціні на 12%, а горілчані вироби подорожчують на чверть. Відтак, пляшка горілки коштуватиме щонайменше 80 гривень, що на 15 гривень більше, ніж сьогодні. Ставка акцизу на тютюнові вироби зросте на 40%. Середня ціна пачки найдешевших цигарок вже з 1 січня вартуватиме 23 гривні, що на 5 гривень більше, ніж зараз. Тернополяни по-різному реагують на такі зміни. Як для мене, то воно добре, що підвищили, може менше будуть курити. Але з другої сторони, той, що курить, то й далі буде курив. Ще більше буде в бюджет йшло. А що стосується алкоголю? Ну, тобто якраз на свята... Я проти алкоголю. Взагалі. Проти підняття чи проти вживання? Проти вживання і проти підняття. Від цього нічого не зміниться. Все одно будуть виробляти на чорно, щоб люди могли купити і будуть продаватись під прилавку, так як продавали скоріше. Люди будуть змушені все одно купити на свій стіл святковий. Так що я думаю, що вони б краще порядок навели, ані ціни підносили на такі товари, які люди будуть перед Новим роком використовувати саме більше. Думаю, в загальному ціни піднімати зараз не варто ні на що, тому що люди не мають просто доходу оплачувати все це. Щоб піднімати ціни, треба дотягнути спочатку наші зарплати відносно до того, до тих зарплат, які існують в Європі, хоча б трохи, тоді можна піднімати ціни, а зараз це просто неадекватно. Я думаю, що алкоголь і тютюн – то негативний, нічого страшного, без нього можна обійтися. Це позитивно, якщо б ті гроші йшли. На потреби, а не розкрадалися. Ну, вони там піднімуть, там акциз. Дуже Головко виступав Михайло за це підняття акцизу на алкоголь. Але щоб ті гроші не розкрадалися, от і все. Я позитивно відношуся.